привіт! Ви із Суспільним. Сьогодні спілкуємося із екскурсоводкою з Херсона Оленою Бджолою. Ми так з вами попередньо спілкувалися в краєзнавчому музеї. Знаємо, що ви відвідуєте всі можливі екскурсії. Так ви мені тоді попередньо сказали. Так. Як вам Тернопільщина? Я взагалі була в захваті, скільки багато екскурсійних принад є в Тернопільській області і в Тернополі. Тут можна їздити місяцями. Маленькі села, а в кожному є замок, є якийсь палац, є джерела, там печери. Я не багато ще де була. Я намагаюся якомога більше відвідати ці місця, поки я тут. Щоб потім, можливо, з Херсонщини привезти людей сюди і показати їм інший регіон, іншу область. Які місця вже встигли відвідати? Остання така подорож була. Це ми їздили на Кременеччину. Я побачила Замкову гору, дуже красиво, і печери, і ботанічний сад, і сам Кременець. Дуже красиве місце. А насправді, я ж кажу, я людина сучасна, в мене є блог і в Телеграмі, і в Фейсбуці, в Інстаграмі «Бджолині історії». Я там пишу, я ж бджола, да, свої історії, де я була, що бачила. Дехто каже, зараз же війна. Як, чи можна подорожувати у цей час? А я кажу, можна і треба, тому що ми підтримуємо туристичну галузь, яка через війну не дуже добре працює. Трошки розкажіть про свою роботу до повномасштабної війни. Ой, ви знаєте, я зараз тільки з війною зрозуміла, що я була щаслива. У мене все було добре, були плани на майбутнє, екскурсійні плани. Тобто я прийшла в цю професію вже такою, ну, зрілою жінкою. Я працювала в бібліотеці в обласній. Але там я теж проводила заходи, фестивалі і екскурсії. Я не хотіла розказувати те, що розказували всі. У нас насправді, я все одно збиваюся на війну, це нормально. Да? Виходить, що цей Володимир Сальда, якого зараз по всіх новинах показують, як він став зрадником батьківщини і все таке інше, він привів руський мір на Херсонщину. Він багато років був мером нашого міста. І оці російські наративи, що спільна історія, спільні герої. От Потьомкін був похований в нашому місті. І це був просто культ Потьомкіна, Катерини, там, російського і зброї там, і всього іншого. Тобто це все так подавалося, як що це краєзнавство, що це наша місцева особливість. Там. Навіть парк зробили Херсонська фортеця, хоча він був комсомольський, це неправильна назва. На місці, де була фортеця. Але до Росії, звісно, в Херсоні були козаки. Ніякої Росії там і не пахло. Вони там жили, воювали, сіли жито і все інше. Тому, коли я слухала екскурсії колег, це було так от. Потьомкін, бла-бла-бла, Катерина, все. Бла-бла-бла. І я дуже не хотіла про це розказувати, тому що я хотіла авторські екскурсії робити. Тому я намагалася якихось героїв знайти, української історії, саме українська. Їх було дуже багато, які були в Херсоні, любили своє місто і зробили теж дуже багато. А про Потьомкіна з Катериною я завжди розказувала отак. Він був її коханцем, там тра-та-та. Ну і так само. А деякі люди так до мене прям підходили. Ви що, це ж там такі люди були. Я кажу, давайте про все розказувати з точки зору людяності якоїсь. Я такий екскурсовод, що мені цікаві історії життя людей. Що вони відчували в Херсоні? Як вони думали, що вони їли, пили, як вони одружувалися, і той самий там Потьомкін. Але коли почалася війна, я ж, звісно, в окупованому місті я провела півроку. Я не проводила ніяких екскурсій. Ну, яка екскурсія українською мовою, да, коли чужі в місті? Але я розуміла, що в мене отак щось перемкнулося, я не зможу, навіть як і раніше, вести екскурсію. Я не зможу навіть розказувати про це. Чому? Ще пояснюю. Окупанти повісили по всьому Херсону бігборди. З Пушкіним, там ще якимись там героями, Фєтом, Шметом, там Бог знає яким. Тобто, що це наша спільна історія. Ну, я не дуже любила Пушкіна, а зараз я просто його, вибачте, зненавиділа. Тому що я виходила і бачила оці бігборди на місці наших, українських, що Херсон – це Україна, це Європа і все інше. Тому інше все буде. Люди не захочуть вже так слухати, як раніше, так поблажливо. Вони є запит на саме суто свою історію. Зараз в Херсоні перейменовують вулиці. І все одно деякі кажуть, ой, дивіться, це ж наш герой, він же тут народився, він тут був. Але це маркери. Пушкін – це маркер, пам'ятник Пушкіну – маркер. В Тернополі його прибрали, правильно зробили. Ну, ніхто на нього не зважав, але стояв там собі пам'ятник. Але вони думають, що якщо тут щось є від російського, то, значить, можна вже все. Ми браття, але ми стріляємо, але ми приходимо до вас. Тому від цього треба відмовлятися. У 2014 році чи бачили ви в своєму місті якісь заворушення, якісь проросійські акції, чи пам'ятаєте таке? Було таке в нас, але
Знаєте, в нас така, такий жарт ходив в Херсоні, що гроші покрали на контрреволюцію, тому що насправді були, виходили ось цими прапорами, не так багато. Оці міські божевільні, вони були ті самі. Той же Стримаусов і Сальда, і все інше. Сальда їздив тоді до Москви, там розказував, але його навіть не посадили за це. Той же Стримаусов вважали, що він просто трошки не з повна розуму, а він за російські гроші працював. І були різні, знаєте, спілки там російського мистецтва, культури там і все таке інше. І ми всі розуміли, що це все робиться на російські гроші. Але все одно, та, яка була там теж одна зі зрадниць, Тетяна Кузьміч, вона багато років возглавляла оце все і потім і прийшла. Але як ви знаєте, було, Херсон – місто не дуже толерантне в цьому випадку. В 2014 році просто всіх, хто був за Росією, їх просто якби їм дали зрозуміти з використанням не насилля, але таких деяких методів, що вони зовсім не праві. А чи було у вас тоді відчуття, що повномасштабне вторгнення Росії можливо? Я точно знала, що буде війна. Але я якось, знаєте, заціпеніла. Я розуміла, що в мене родина. Собаки, коти. Я розуміла, що я не можу виїхати з міста. І я одразу прийняла рішення, що я не буду їхати. От не буде і все. До речі, розкажіть про своє 24 лютого. Перший день взагалі був страшний, бо ми мирні люди, ми ніколи такого не чули. Ми сиділи в коридорі і чули літаки, танки, гради, там, Бог зна що. Все стріляло, і це було страшно, ми не розуміли, що це буде далі. А потім якось так, жили, але потім було страшно, що виїхало півміста. Тобто ти не міг нікому довіряти, ти боявся що-небудь сказати. Тобто ти не міг розмовляти українською мовою, носити вишиванку там, або спочатку люди були сміливі, вони у чергах висловлювали свої думки. Ніхто не казав, що вони хочуть, щоб прийшла Росія, ніхто. Тобто всі казали, що ми за Україну, зараз наші переможуть, це буде нормально. На мітинги люди виходили на мітинги. Я скажу чесно, я не ходила, тому що я розуміла, що це закінчиться для багатьох підвалом. Тому що я добре знаю історію і знаю, як це. Але наші люди дуже сміливі, вони ходили, деякі на всі, у мене були знайомі. Їм довелося виїхати з міста, тому що їх шукали, там вже все знімали і все. І просто звичайних людей, які вийшли з плакатом, що Херсон – це Україна. Що було найстрашніше під час окупації? Я вважала взагалі, що я вже не живу, що я на тому світі, тому що нічого не можна. Це була не свобода, що ми не вільні були. Для українця дуже важливо бути вільним, а ми були не вільними. Оце було страшно. Страшно, що були обшуки. Ідемо гуляємо з собакою, їдуть на двох машинах, там всі з автоматами. Тобто ти потім боявся навіть людей. Ти думаєш, я не знаю, що мені вже розказувати. От я перед тим, як виїхати, я зустріла херсонського краєзнавця у автобусі, а він завжди розмовляє українською. І ми з ним розмовляли українською. На нас всі дивилися, як на прокажених, знаєте, от якесь таке відчуття. Ми з ним говорили на краєзнавчі теми. Але я себе прям відчула зіркою, мені здавалося, що мене зараз прямо виведуть і кудись поведуть. Отак ми боялися вже цього. А потім за ним прийшли. Не тому, що ми з ним розмовляли українською, а тому, що в нього якийсь там сусід був, я так зрозумію. Якому він не подобався, щось там в них якісь були сварки, і він просто на нього доніс. І його забрали, і там розказували. Але він дуже розумна людина. Він же вивчав історію, і він такого там наплів. Він там зрікається від усього, зараз все розкаже. Вони таки не зрозуміли, що він їм таке розказав, задурив їм голову насправді. Я дуже була щаслива, що він вижив, що він залишився в Херсоні, він теж не хоче виїжджати. Тобто таке було, що люди пропадали просто. Ходить людина, нема. Просто в центрі міста, там де був господарський суд, отам була катівня. І, до речі, цікава деталь, що гроші на ці катівні всі, вони прямо з бюджету Росії йшли. Тобто вони вже приготувалися, вони одразу знали, що вони прийдуть не просто так, вони будуть катувати. Ні, вони спочатку намагалися якось там заігрувати трошки, там ото роздавали ото тим жаждущим, там 10 тисяч рублів, там якусь гуманітарку, ото бомжі за нею ходили там. Але були люди, які насправді не було в них грошей, якісь там пенсіонери, які в них, наприклад, не було банківської картки. Вони не зробили її вчасно, а потім банки позакривали, і вони ходили за цією гуманітаркою. Тому, в принципі, там були патріоти. Багато людей загинуло, і навіть люди не знають, де. Тому що їх переводили з однієї катівні в іншу. Вони зараз, може, на території окупованого Криму, або, може, навіть в Росії, і ми не знаємо.
ну, декому пощастило. От, наприклад, наш мер минулої каденції був Володимир Миколаєнко. Ну, якби, ну, до мера завжди є питання. Да? Він такий був проукраїнський, гарний, але всі казали, ну що він ото мямлять, що він те не робить, ми такі надії покладали на нього, там, ну що ж він не робить, там, все таке інше. А він же у віці людина, він пішов в ТРО. Тобто він міг нічого не робити. Я ж пенсіонер. Ні, він взяв зброю. А потім вони його взяли в полон і намагалися ж його там інтерв'ю з ним знімати, щоб він там розказав. Але він сказав, він навіть в інтерв'ю російському телебаченню з катівні прямо він вийшов. Він казав, що Херсон – це Україна. Тобто це людина з такою силою духу. І ми нічого не знаємо. Казали, що він десь у Криму. Дуже добре, що от в моєму середовищі дуже мало було колаборантів взагалі. На моїй роботі в бібліотеці це були колаборанти прибиральниці, електрики і там хтось іще. Бібліотекарів майже не було. Тобто це декілька людей, я взагалі думаю, на що їм це було? Ну, вони ж відкрили бібліотеку, ну, освободітелі, до якої ніхто не ходив. Відкрили і одразу закрили. Хто туди б ходив? Але була безкоштовна евакуація. От, в принципі, з нею я і виїхала. Ну, це вже був серпень. Тому що діти мої, вони сказали, що ми вже хочемо їхати, ми не можемо більше тут жити, давай виїжджати, давай щось робити. І вони мене привезли до Тернополя. Моя молодша донька, вона сказала, я люблю Львів, але жити ми будемо в Тернополі. Я сказала, чому? Так вона вирішила, і вона щаслива. Ви виїжджали з сім'єю? Ми виїхали не всі. Ми виїхали я, мої двоє доньок і наш песик Чихуа. А мама залишилася, тому що мама сказала, що я таку дорогу не потягну, ми не знаємо, скільки днів ми будемо їхати, а другий песик у нас такий, завеликий, якби. І мама залишилася, мама дочекалася визволення міста, але потім були такі страшні обстріли, що мама просто сказала, що я більше не можу. І тоді я поїхала до Одеси, а мама приїхала з Ронією до Одеси, так що ми з'єдналися тут в Тернополі. Хоча ті люди, що залишилися в Херсоні, це просто залізні люди залишилися, залізні люди. Комунальники наші, які роблять світло, роблять інтернет. Все це працює майже у всіх районах Херсона. Ну, у всіх свої були причини, не може все місто виїхати. Я теж не хотіла їхати, я сказала, що це моє місто. Я екскурсовод взагалі, я не хочу їхати, я не хочу, щоб по моїх вулицях ходили там чужі люди. Але, ну, що ми могли зробити? Нічого, тільки донатити на армію, що ми робимо, ми робили і тоді, і зараз. Ну, кожен робить, що може. Тут, в Тернополі, що вам допомагає адаптуватися? Я взагалі люблю гуляти по місту, тому що я екскурсовод. Я дуже люблю парки Тернополя, дуже. От парк, який був Топільче, а потім став Сапільче, там взагалі мене тітка колись поряд жила. І я от коли приїхала, і в мене, ну, якісь такі були, знаєте, як у всіх нас, якась депресія, якісь думки. Я казала дітям, я піду погуляю. Тобто я приходила до парку, ходила, і все. Всі мої якісь сумні думки знімала як рукою, тому що, ну, така якась природа така заспокійлива. В мене є тут дядько, в мене є сестра, ми спілкуємося, ну, як можемо, всі зайняті люди, але ми їхали саме сюди, тому що знали, що вони нас зустрінуть, вони допоможуть. Тому, в принципі, відчуття такої родини. Тому що навіть от ми з мамою ходимо на цвинтар Миколинецький, де бабуся і дідусь поховані. Це ж теж наше покоління наших предків. Ми спілкуємося, ми там за могилою там висаджували квіти, все таке інше. Тобто це важливо відчуття роду, що ми звідси, що ми пам'ятаємо про це. Оце мене завжди підтримувало. Які у вас надалі плани? Чи плануєте проводити екскурсії вже Тернопільщиною, Тернополем, чи плануєте повертатись? Херсон – це велика частина мене. Тобто, коли я розказую, я точно знаю, що я, ну, якби відчуваю взагалі це місто. От я іноді розказую своїм екскурсантам, кажу, ви не думайте, що я зійшла з розуму. Але коли в мене така вдала екскурсія, люди мене слухають, вони думають про це, вони люблять своє місто. Коли закінчується моя екскурсія, я розмовляю з містом, воно розмовляє зі мною. В принципі, я б, якщо так станеться, я теж буду водити і Тернополем екскурсії, хто його знає. Але для цього треба його так запустити в себе, так? Я люблю його і так, і знаю багато, але це повинна теж така бути блискавка. Ну, я думаю, що моя екскурсія, якщо буде перша, це буде по вулиці, де жили мої родичі, досі живе моя сестра, по вулиці Острозького. Тому що це одна з найдавніших вулиць Тернополя, і там стільки можна всього розказати, і я теж надихаюся. Я вважаю, що навіть розказуючи про Тернопіль, я завжди пов'язую його з Херсоном, з якимись паралелями. Тобто про місто наше не можна забувати. І я вважаю, що багато хто повернеться.
А може, я буду жити на два міста, хто його знає? Та побачимо. Головне, щоб ми перемогли, а там вже все буде добре. Дякую вам за розмову. Дякую вам велике. Нагадаю, ми спілкувалися з екскурсоводкою з Херсона Оленою Бджолою.